Погодився під вас та сам намагався зґвалтувати і пограбував. Трапилось це 7 липня на автодорозі поблизу села Чаруків Луцького району. Їдучи в автомобілі Volkswagen Golf з 22-річною дівчиною, 32-річний водій раптом з'їхав з головної дороги. Пасажирка, злякавшись, вискочила з автівки і далась навтюки. Наздоганяючи дівчину, водій намагався зняти з неї одяг. Однак тій вдалося добігти до головної дороги, щоб попросити допомоги. Водій викинув її речі з авто, лише забрав її мобільний телефон та поїхав з місця події. Працівники поліції менш як за годину знайшли та затримали зловмисника в одному з сіл Володимирського району. Нині він затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому вже оголошено про підозру.